Дніпрі до технічного музею машини часу передали унікальний артефакт. Це частина мозаїки із зруйнованого російською ракетою фасаду автопідприємства. Експонат стане частиною нової виставки «Історія перемоги». Музей машини часу та АТП співпрацювали і раніше. У мирні часи автотранспортне підприємство використовувалося як одна з точок у ретрозабігу між заводами – пробіг Миклашевського. Зараз же від будівлі залишилися руїни. Її 29 вересня знищила російська ракета. Тоді загинуло двоє людей. Мы видим, что происходят эти события, поэтому у нас уже начала формироваться давно уже, ну, можно сказать, год практически, выставка «История перемоги». То есть и здесь главное не спешить, потому что сразу же нельзя такой артефакт у людей попросить, потому что есть боль определенная. Плита-артефакт була частиною великої мозаїки на фасаді АТП. На ній було зображено декілька машин та жінка, яка проведжає автомобіль у рейс. Інтерес був отримати елемент мозаїки все-таки з автомобілем або з тою жінкою, яка проведжає цей автомобіль. Тобто ілюстрація нейтральна, тобто тут немає ніякого соціалізму або призиву к комунізму. Тобто вона житейська, жінка проведжає автомобіль в путь. Нові експонати надходять до музею майже кожен тиждень. Зазвичай люди самі дзвонять і пропонують старі речі, які потім стають новими експонатами. Перед тим, як виставити предмет, його реставрують, аби екземпляр мав товарний вигляд. Одразу ми дивимося, як оце привезли експонат, поломан, зламали його по дорозі. Треба відремонтувати. По-перше, зробимо рамку, з голка поміряємо, зробимо рамку, закріпимо їх там. І відвеземо на музей, десь повісимо в експозицію, щоб воно бачило люди, що з нами падлюки зробили. Які ще експонати будуть на виставці та коли саме її можна буде побачити, автори експозиції секрету не розкривають. Та в музеї впевнені, історія перемоги матиме резонанс. Сьогодні машини часу працюють у звичайному режимі – з четверга по неділю. Даниїв Ніколаєнко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».